Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». Ми говоримо про події і явища, що відбуваються в Олександрії, вустами тих, хто небайдужий до місцевої політики. І сьогодні мій співрозмовник – людина, яка завжди душею і серцем вболіває за Олександрію, і тому багато років залишається на політичному олімпі нашого регіону. Зустрічайте, наш земляк – Сергій Коваленко. Доброго дня. Доброго дня, Ірина. Вітаю вас, Сергію Петровичу. Дуже рада зустрічі. Дякую, що знайшли можливість спілкуватися в програмі «Олександрія сьогодні». Сергій Петровичу, ви олександрієць. Це факт очевидний. Між тим, ми знаємо, що з 2015 року ви почали працювати в обласній державній адміністрації, тобто в обласному центрі. І хоча в минулому році ви змінили місце роботи, все одно продовжуєте працювати в Кропивницькому і фактично жити на два міста. От мені цікаво, за вашими відчуттями, ви, можливо, вже більше кропивничанин, ніж олександрієць? Дякую за питання. Так, з 9 лютого 2015 року працюю в Кропивницькому, але робота – це робота, мешкати – це мешкати. Мешкаю в Олександрії, тому є олександрійцем, а за ці роки мені дуже сподобався Кропивницький і ті зміни, які відбувались протягом років. Я думаю, і олександрійці, коли буваючи в Кропивницькому, бачать і арку, яку було зроблено, і ті тролейбуси, автобуси, які придбані, і прозорий офіс, в якому я зараз працюю, побудований. І так, як змінилось за ці роки це місто, місто Кропивницьке, яке очолює Андрій Райкович, людина команди Сергія Кузьменка, нам спільно вдалося зробити необхідні зміни, які змінили Кропивницький найкраще. Але є олександрійцем, а щодо мобільності в наш сучасний час, щоб доїхати до Кропивницького на роботу і повернутися додому, то в Києві, я думаю, з одного кінця міста в інший набагато довше треба їхати, ніж з Олександрії до Кропивницького. Тим більше, коли хороші дороги. Так, коли хороші дороги. Сергій Петровичу, якщо ми вже згадали про вашу таку сторінку біографії, яка пов'язана з Кропивницьким, мені все ж таки хотілося б, щоб ми повернулися до того періоду, коли ви працювали в обласній державній адміністрації. Тобто ви, будемо говорити прямо, працювали в команді Сергія Кузьменка. Який це був період для вас? Що сьогодні згадується найбільше, от цікаво, і за що найбільше люди дякують? Я неймовірно вдячний Сергію Анатолійовичу, що дав мені можливість мати таку сторінку в житті, мати такий досвід. І ці роки для мене є неоціненними у становленні мене як керівника, як заступника, потім першого заступника голови обласної державної адміністрації. Зрозуміло, що не завжди всі, а особливо на самому початку, сприйняли те, що Сергій Анатолійович Кузьменко, прийшовши працювати головою обласної державної адміністрації, звичайного директора школи запросив на посаду заступника, а потім першого заступника голови ОДА. Але за ці роки, завдяки колегам, яких я не вчив, як працювати, я допомагав працювати і вчився у них, а у сфері відповідальності житлово-комунальне господарство. І коли про, як мене вчили, що коли найбільша похвала – це коли житлово-комунальному господарству, коли про житлово-комунальне господарство взагалі не говорять, або говорять лише у день святкування, значить, тоді все працює. Управління капітального будівництва, ви бачили ті будівельні об'єкти, які зводились, і навіть тут, по Олександрії, ми бачимо той театр, який реставрується, не реконструюється, а реставрується. Ми також в сфері відповідальності управління з надзвичайних ситуацій. І саме от якось відбувалося, що на Різдво в минулі роки, окрім цієї зими, що минула, завжди хурделило. І пам'ятаю це, як треба було обов'язково, зупинивши на ніч транспорт, організовувати очищення доріг державного значення. Культура,
освіта, регіональний розвиток, містобудування, тобто створення об'єднаних територіальних громад, управління інформаційної політики, тобто робота з журналістами із засобів масової інформації, управління комунікацією з громадськістю, тобто громадські організації. Це те, чим опікувався, що організовував разом із керівниками напрямків. І ще раз кажу, що моя основна була задача допомогти, а не навчити, наприклад, директора департамента житлово-комунального господарства, як здійснити ту чи іншу дію підготовці, наприклад, до опалювального сезону. Але коли необхідно було, наприклад, будувати амбулаторії, то ми сідали за один стіл всі представники, формували алгоритм, як що розпочати, бо це і земельна ділянка, а потім сесія, а потім проєкт, а потім експертиза, а потім умови водоканалу, обленерго, і ДАБІ, Державна архітектурно-будівельна інспекція. Тобто ми сідали за стіл, робили дорожню карту, я ставив свій підпис як посадова особа, і це протокольне доручення виконувалось. Тобто саме головне було допомогти і організувати роботу. Ну і все ж таки, коли ви спілкуєтеся з людьми, за що найбільше дякують? За минулі роки, 5 років, коли Сергій Анатолійович очолював обласну державну адміністрацію і керував областю, то Кіровоградщина змінилася. Кіровоградщина змінилась на краще. Ми ж пам'ятаємо ці відео, як показують, як доїхати по Кіровоградщині до Дніпропетровської області і яка дорога, перетинаючи Дніпропетровську область. Ці 5 років ми прожили без корупційних скандалів, тому що ідеологія, робота виключно спрямована на розвиток. І мені прикро, що буквально за декілька місяців після того, як ми передали управління областю новій команді, яка прийшла, на мій погляд, повинна була б розвивати, і така декларація була. Так, тобто, і тепер уже колишній голова обласної державної адміністрації 11 листопада, виступаючи перед журналістами, говорив про те, що задача підняти імідж області і привабити інвестора, тобто ці от посили, на жаль, вийшло дещо не так, м'яко кажучи. Сергій Петрович, ну я хочу ще згадати одну тему, от коли змінився президент, якось випала така тема, як інклюзивна освіта. Ми пам'ятаємо, що цією темою опікувалась перша леді Марина Порошенко. Мені цікаво, як би ви сьогодні оцінили стан інклюзивної освіти в цілому в Кіровоградській області, хоча, відверто кажучи, більше цікавить Олександрія і Олександрійський район. Це неоціненна для розвитку суспільства і особливо для тих дітей, які виходять із 4 стін своєї будівлі, своєї квартири, ідея сучасного світу, коли треба бути соціалізованим, треба бути в соціумі, і ті діти, які не мали такої можливості, а до цього у нас було близько 60 дітей в області, які на інклюзивній формі навчання, коли вже наша команда передавала управління областю іншій команді, то я пам'ятаю, що ми вже мали майже 400 дітей, які почали навчатись в соціумі, в класах. І коли перед 1 вересня їздив Гайворон, мені приємно було про те, що мені показали перший клас, де прийде дитина з ДЦП і буде навчатись разом зі своїми однолітками. Тобто з першого класу разом вони будуть навчатись. Я впевнений, що і ті діти, які будуть допомагати, і ця дитина, яка потребує допомоги, вони виростуть толерантними, вони виростуть людяними в розумінні того, що в житті треба одному допомагати. І по Олександрії, по Олександрійському району, знаю, що створені інклюзивні ресурсні центри, знаю про те, що вони працюють. От в Олександрії в другій школі він розміщений і працює. І фахівці високого рівня, які інтегрують цих дітей, виводячи з 4 стін. Сергій Петровичу, ви сьогодні очолюєте департамент з надання адміністративних послуг в місті Кропивницькому, Кропивницької міської ради. Наскільки я розумію, тобто ваша місія втілювати в життя реалізацію президентського проєкту з цифровізації країни. Наскільки я правильно розумію вашу стратегію і вашу місію? В 2017 році був проведений конкурс, і Кропивницький отримав грант на реконструкцію будівлі
для розміщення прозорого офісу, тобто того офісу, де надаються під одним дахом велика кількість послуг адміністративного і соціального характеру. В 2018 році держава виділила 25 мільйонів гривень як співфінансування, 10 мільйонів гривень було виділено міжнародними інвестиціями, які пішли на обладнання, 35 мільйонів гривень було виділено міською радою Кропивницькою. Таким чином, в цьому році цей проєкт зреалізований, реконструкція цієї будівлі. Під одним дахом зараз надається 364 послуги. Це послуги як адміністративного характеру, так і їх 242 послуги. Це пенсійного фонду, тому що приїхав сервісний центр пенсійного фонду, 30 послуг. І два управління соціального захисту Подільського і Фортечного району, які надають 92 послуги різного характеру. Тобто, зайшовши в одне приміщення, можна отримати послуги, ті, що раніше треба було в декілька приміщень ходити, переїздити. І саме така концепція реалізується зараз в прозорому офісі. Знаю про те, що в Олександрії дуже потужно працює центр надання адміністративних послуг. Вони раніше, ніж кропивничани, почали надавати послугу оформлення біометричного паспорту закордонного, ID-картки. І також читав, знаю про те, що ЦНАП в Олександрії конче потребує розширення приміщень для того, щоб далі розширювати можливості надання послуг, бо, як показав перший день роботи прозорого офісу в Кропивницькому, 364 послуги – це реально, і в перший день нас відвідали 1100 відвідувачів. А який штат у вас? У нас в департаменті 67 штатних одиниць, також працівники пенсійного фонду, також два управління соціального захисту, які фронт-офісами переїхали в прозорий офіс. Тобто прийом відбувається на цій величезній площі, яка перші дні ходили подивитися, і зараз ходять подивитися, оскільки де розміщено, що у випадку, коли потрібно отримати послугу. І зараз в умовах карантинних обмежень і є території, де не всюди надаються ці послуги, то чому, як керівник обласного рівня, я зараз в прозорому офісі Кропивницького працюю, тому зазначаю про те, що Кропивницький прозорий офіс працює екстериторіально для мешканців всієї області. От позавчора бачив із Благовіщенського відвідувачів, бачу олександрійців, тобто знаю про тих, кого я знаю, а тих, кого не знаю, розумію про те, що послуги реєстраційного характеру, вони повинні бути надані як екстериторіальні, вони надаються. Тобто людина з олександрійською пропискою може отримати державні послуги в будь-якому центрі з надання адміністративних послуг. Є послуги, які здійснюються екстериторіально, і які послуги, які здійснюються територіально. Наприклад, от ID-картка, видача ID-картки в умовах карантину може здійснюватись в будь-якому ЦНАПі. Коли б це карантина не було, то тоді виключно по місцю реєстрації. Реєстрація місця проживання, зрозуміло, тільки там, де людина проживає. Видача закордонного паспорта, наприклад, екстериторіально. Реєстрація транспортного засобу – це та послуга, яку ми будемо запроваджувати, і придбане обладнання, і видача посвідчень водія. Це теж екстериторіально. Тому співпраця і досвід плануємо поширювати. В продовження теми цифровізації країни я хотіла би навести цитату Зеленського, нашого президента, який буквально на днях пообіцяв українцям, що з наступного року в державних органах влади буде менше папірців. Ось, наприклад, цитата. «2021 рік стане початком входження країни у режим paperless». Тобто ніяких більше паперів. Це стосується всіх державних органів. Жодна державна установа не зможе вимагати від українців жодних довідок, витягів чи інших нескінчених папірців, необхідних для отримання тих чи інших державних послуг. Сергію Петровичу, щоб оця система запрацювала, менше паперів, наприклад, на базі вашого центру надання адміністративних послуг, чи треба вам вживати якихось додаткових заходів, організаційних, технічних, ну будь-яких? Наприклад, ще в 2016 році міська рада Кропивницького придбала програмний продукт «Реєстр мешканців громади Кропивницького». На початку року близько 20 тисяч було внесено до цього реєстру. Зараз
потужно попрацювавши, ми вже маємо понад 90 тисяч мешканців, які внесені до реєстру територіальної громади Кропивницького. І ще в лютому-березні, прийшовши, очолювши департамент, були підписані договори із управліннями соціального захисту населення, які до цього реєстру мають підключення без права внесення будь-якої інформації, але вони мають можливість формувати довідку, роздруковувати її для себе, коли потрібно, і мешканцям, ті, хто вже є в цьому реєстрі, не потрібно ніколи вже для управління соціального захисту ходити по ЖЕО, ходити по вуличних комітетах і приносити довідку, оскільки це здійснюється виключно тепер уже безпосередньо приєднанням до такого от реєстру. Також не треба мешканцям Кропивницького, ідучи до абонвідділу водоканалу, теж нести таку довідку, оскільки таке підключення має і Кропивницький абонвідділ водоканалу, де формується довідка. Тому це практично з 2016 року поступово вводиться база і запроваджується. Сергію Петровичу, поговоримо про місцеві вибори. Це, напевно, сьогодні така тема, одна з головних, ну, звичайно, після коронавірусу. І всі про це говорять. Особливість цих місцевих виборів полягає в тому, що вони пройдуть на новій територіальній основі. Ви, як людина, яка стояла у витоків утворення об'єднаних територіальних громад на Кіровоградщині, мені би хотілося узнати вашу думку, наскільки якісно пройшла реформа децентралізації саме на теренах нашої області. Ну і знову ж таки цікавить більше Олександрія і Олександрійський район. Реформа децентралізації створення об'єднаних територіальних громад на Кіровоградщині – це виключно позиція Сергія Анатолійовича в тому, що повинна була проходити не революційно, а еволюційно. Тобто те об'єднання добровільне, справді добровільне, де хочуть цього громадяни, воно більш успішним, ніж те, що примусово з лінійкою чи циркулем проведено в Києві. І залишивши новому складу обласної державної адміністрації, практично узгоджений з усіма територіями проект рішення Кабінету міністрів по створенню об'єднаних територіальних громад, ми побачили, що через декілька місяців уряд приймає зміни. Зміни, які викликали обурення. Обурення в мешканців, які пішли в громади, які руйнуються, і нерозуміння в мене, навіщо це було робити, і тих людей, які очолили громади, повели за собою громадян, і тепер частині цих громадян вони повинні сказати, от ви починали разом, а тепер ви будете без нас. Те, що от по Олександрійському району, я не можу зрозуміти, навіщо було руйнувати Приютівську ОТГ, вилучаючи уже не існуючі Головківську і Ізмаїльську сільради, бо треба було зробити поєднання Олександрії з Олександрійським. Там можна було зробити поєднання землями державними, тобто тим, за які відповідає державна влада. Але до цих державних земель ще взяли землі сільгосппризначення, землі населених пунктів і все, що на цих землях, і людей, і будівлі, все передали до Олександрійської міської ради. І в мене виникає далі тоді питання. А Олександрійська міська рада готова ті стандарти забезпечити, які, наприклад, в Головківській чи Ізмайлівській школі, коли дітей безкоштовно всіх харчують? Знаю, що в Олександрії лише соціально незахищені верстви населення харчуються в школах. Щодо Попельнастої Червоної Кам'янки. От був Попельнастому, спілкувався з мешканцями. Вони дуже задоволені, що вони є успішними. А зараз, що створити Червонокам'янську, Попельнастівську приєднати – ті, хто вже зробили відповідний рух, відповідний поступ, вони хочуть рухатись, не залишаючись на якомусь рівні, а йдучи далі на новий рівень. В даному випадку функціонування Приютівської, Попельнастівської об'єднаних територіальних громад розпочнеться заново, тому що це зовсім інші умови. Ну, ви думаєте, що після того, як уже люди, ну, фактично вже змирилися, процес буде рухатись конструктивно?
цих умовах створення об'єднаних територіальних громад є механізми співпраці об'єднаних територіальних громад, головне, щоб було бажання. Наприклад, ми бачимо, як співпрацюють об'єднані територіальні громади із Олександрійською районною радою, кажу про Новопраську, Попельнастівську і Приютівську. Водночас ми були свідками за останні роки про те, що громади міста і Олександрійського району, тобто міста Олександрії, Олександрійського району, в особі очільників не завжди знаходили спільну мову і підтримували, сприяли один одному. Ну, будемо розраховувати на те, що все буде добре. Так. Сергій Петрович, ви очолюєте обласну організацію політичної партії «Солідарність». І я так розумію, що ви очікуєте на місцевих виборах отримати достатню підтримку своїх виборців. Партійні списки вже оприлюднені, вони є в публічному доступі, їх можна знайти в інтернеті. Я теж їх почитала, коли готувалася до цієї програми, і для себе відзначила, що ваші кандидати здебільшого люди відомі, професійно зрілі, тобто люди з хорошою біографією. Мені цікаво, як формувалися ваші списки і за якими критеріями ви обирали своїх кандидатів? Європейська солідарність є активним учасником виборчого процесу до місцевих рад і надалі на наступні вибори теж буде активним учасником всіх виборчих процесів, оскільки Європейська солідарність є ідеологічною партією. І ви бачите, як за ці роки із партії лідерського типу ми перетворюємось на ту партію, де ідеологія є основним об'єднуючим чинником. Це ідеологія проукраїнська, це ідеологія безпекова, Україну треба захищати, це ідеологія армія, це мова, це віра, це безвіз. Це проєвропейський, пронатівський напрямок розвитку держави. І саме тому той виборець, який був і в минулому році, і зараз ми розуміємо, він ще примножений більше, який голосує саме за такий вектор розвитку нашої держави, і є виборцем, який підтримує Європейську солідарність. Чому? Тому що є ті партії, які створюються на певний період. А є ті партії, які створюються на дуже тривалий, довгий період, тобто ті, які мають наступність. І плюс до того, ми продемонстрували в минулі 5 років, що коли є вертикаль співпраці, тобто той, хто займається на місцевому рівні, тобто на рівні об'єднаних територіальних громад або рад, виконуючи ту компетенцію, також фракція, коли створена в обласній раді і виконує свою компетенцію, фракція, яка є в Верховній Раді і має свої компетенції. Тобто практично ми маємо таку от наступність, і та соціологія, яку зараз демонструє Європейська солідарність, це соціологія росту і гарантії того, що, наприклад, в наступній Верховній Раді, а говорять про позачергові вибори досить активно, фракція однозначно буде більшою, ніж зараз вона є. Щодо списків. В першій десятці до обласної ради ви побачите 5 депутатів, які відпрацювали в цьому скликанні і працюють ще. Вони залишились вірними. Практично, окрім однієї людини, але це вже було давно, яка вийшла із фракції БПП, тоді всі відпрацювали до завершення, не змінюючи європейської солідарності. Тобто витримка, тобто віра, тобто порядність в своїй діяльності, тобто не зраджувати, переходячи в номенклатурно цікаві моменти на певний час. Щодо міської ради, то також в списку ті, насамперед, хто відпрацював цю каденцію, активно відпрацював. Обов'язково це витримка гендерна, тобто у нас дотримано, навіть більше того, що вимагається по кількості. Щодо представлення, то дійсно представники
різних професій, учасники АТО. Я дуже пишаюсь з того, що, наприклад, по першому Голованівському округу іде третім номером Олександр Чалапчій, це герой АТО. Він очолив Благовіщенську районну організацію Європейської солідарності. Я пишаюсь лікарями, вчителями, пишаюсь, що Геннадій Сабренко, головний лікар госпіталю для ветеранів, іде з нами, що головний режисер театру Кропивницького Євген Курман іде з нами. І можна називати дуже багато по кожній території, по кожному району, по кожному місту, по кожному округу тих, хто дійсно є гідним для того, щоб бути в списках Європейської солідарності. Сергій Петрович, ну я хочу навіть більше сказати, коли я спілкуюся з людьми, теж цікавлюся їхніми політичними вподобаннями, і чимало людей з мого оточення відверто кажуть, що готові підтримувати саме Європейську солідарність. Мені цікаво, щоб ви, користуючись можливістю, трохи озвучили, з якою програмою ви йдете на місцеві вибори. 5 кроків, які ми будемо реалізовувати протягом наступних 5 років. Перше. Децентралізація – це наповнення бюджетів, а не укрупнення ось таке районів, яке ми зараз спостерігаємо, коли створюється якесь об'єднання у вигляді районної ради, і над Олександрією, яка ніколи не була під районною радою, тепер буде Олександрійська районна рада. Також під районною Олександрійською радою буде Світловодська міська рада, яка ніколи не була. Місто Кропивницький буде під Кропивницькою районною радою. Чим вони будуть займатися, ніхто не знає. Мабуть, говорять про те, що буде майном. Але я хочу побачити, як Олександрійська міська рада хоча б квадратний метр своєї землі або свого приміщення віддасть в управління Олександрійській районній раді. Такого просто бути не може. Друге – це українському селу потрібні європейські інвестиції. Третє – це якісна медицина. Четверте – це програми для учасників АТО, пенсіонерів, чорнобильців. Також ще один крок, який ми реалізуємо і показували, що якісна освіта для мешканців всієї області, незалежно від того, чи в великому місті, чи в маленькому селі. І нашим наступникам ми залишили, і це вже по рейтингу цього Кабінету міністрів, по доступності і якості освіти Кіровоградська область займає 4 місце в Україні серед 25 територій. Щодо програм, чому дуже важливо? Тому що місцеві програми, вони доповнюють той державний компонент, який на даний момент, на жаль, не повністю покриває всі необхідні видатки. І для мене дуже прикро, що в 2020 році, на сьомому році війни, коли створена була армія, коли забезпечення військових, госпіталь для ветеранів Кропивницький, волонтери привозять продукти харчування, тому що не вистачає продуктів харчування. Коли Сергій Анатолійович дав доручення писати програму підтримки учасників АТО, а ця програма насамперед повинна була містити і містила такі поняття, як за рахунок бюджетних коштів обслідування, навіть коли немає таких комунальних закладах такого обладнання, тобто придбання. Це можливості реабілітаційні, можливості санаторного лікування разом із родинами. Тобто це відпочинку. Програми, які ви будете ініціювати? Так, ні, це було зроблено, але ми не думали про те, що треба було написати ще й продукти харчування. А тепер і сьогодні от спілкувався з Іриною Кабановою, волонтером, вона йде в депутати від Європейської солідарності до Олександрійської міської ради. Знову волонтери зібрали вантаж, який йде на схід для наших військових, оскільки вони потребують допомоги. Обласна організація Європейської солідарності підтримала на місцевих виборах на посаду Олександрійського міського голови Сергія Кузьменка. Чому, Сергій Анатолійович? Можна я вас запитаю? От є 3 кандидати. А був інший якийсь варіант? Ви не висували свого кандидата, хоча могли. Ми не висували свого кандидата, оскільки вважаємо саме таким кандидатом Сергія Анатолійовича Кузьменка, який об'єднав навколо всі політичні партії і Європейська солідарність із тих 3 кандидатів, які зареєстровані, однозначно підтримує Сергія Анатолійовича Кузьменка.
Ми усі дуже з великою цікавістю спостерігаємо за мерськими виборами. І я, наприклад, не можу не поцікавитись вашою думкою, ну, стосовно того, що відбувається от саме в Олександрії. Я, коли спостерігаю за активною діяльністю чинного міського голови, мимоволі повертаюся в 1998 рік, коли Степан Цепюк вперше балотувався на посаду міського голови. І він тоді, як аутсайдер виборчих перегонів, ну принаймні так його сприймала тодішня влада, відчував шалений тиск з боку тодішнього очільника міста Василя Моцного, який і адмінресурс використовував, і, в принципі, схиляв бюджетників, промисловців, тоді ще працювала промисловість на свій бік, різними преференціями. Мені от цікаво, чи немає у вас відчуття дежавю, якщо ви, власне, пам'ятаєте ті вибори? Пам'ятаю 98-й рік. І пам'ятаю, що в 97-му мене, 27-річного молодого чоловіка, було призначено директором найбільшої школи, тоді школа ліцей номер 20, і Василь Кузьмович Моцний мені повірив. Я пам'ятаю дуже гарно цей рік, пам'ятаю наступний, і тому можу стверджувати про те, що я особисто і мої колеги не отримували того завдання чи тиску щодо голосування. І не можу сказати, не можу стверджувати щодо вашого питання, що саме так було. Щодо нинішньої ситуації, то повинен зазначити, зараз 2020 рік. Ми провели вибори 2014, 2015, 2019 двічі. І таке поняття, як можу стверджувати, адміністративний ресурс, він не працює в виборчих кабінках для голосування. Тобто людина заходить у виборчу кабінку для голосування і так голосує, як їй підказує совість. Тому не думаю про те, що після того, як були визнані вибори 14-го, 15-го, 19-го, і парламентські, і президентські прозорими, чесними, що на п'яті вибори місцеві можна залякати виборця після 4 вільних виборів. Ну, я, наприклад, чому повертаюся подумки саме в 1998 рік, тому що я мимоволі проводжу паралелі між тими виборами, знову ж таки, коли Степан Цепюк балотувався вперше, і нинішніми. І за моїми відчуттями, за моїми спостереженнями, все ж таки я можу стверджувати, що чинний міський голова, ну, для того, щоб зберегти себе у владі, використовує, ну, не зовсім чесні методи. Ну, наприклад, він поширює деякі там інсинуації стосовно свого опонента. Наприклад, що Сергій Кузьменко, працюючи в різні роки на державних посадах, залишався бізнесменом. Ми то знаємо, що це в принципі неможливо. І я думаю, що і Степан Кирилович розуміє, що це, м'яко кажучи, не зовсім правда. Ну, між тим такі фейки поширює. Мені цікаво, от ваша думка, як ви вважаєте, чому Степан Кирилович, от міський голова, сьогодні використовує такі, от, ну, скажімо, нечесні методи агітаційної роботи? Сергій Анатолійович Кузьменко насамперед менеджер високого рівня. І це продемонстрували 5 років розвитку Кіровоградщини. Це демонструє увага до соціальної сфери. Наприклад, коли потребували продукти харчування мешканці Олександрії, то 15 тисяч продуктових наборів було роздано мешканцям Олександрії. Сам брав участь у пакуванні цих пакунків продовольчих. Увага до і утримання футбольного клубу європейського рівня, чим ми пишаємось. А це те, що зовні. А реально, коли от кабінетна робота, то я як перший заступник голови ОДА, відповідаючи за бюджетний напрямок, як будучи бюджетником насамперед, а бюджет складається документ із двох частин – дохідної і видаткової. То я насамперед дивився на видаткову частину, а Сергій Анатолійович насамперед дивився і забезпечував дохідну частину бюджету. Тому саме такий підхід, який потрібен і Олександрії. Чому? Бюджет повинен працювати, наповнюватись не лише відрахуваннями самого ж бюджету.
Бо можу порівняти, коли у Світловодську є надходження від переробної промисловості, ми знаємо королівський смак, наприклад, ми знаємо, що от, найбільша баржа в Україні побудована, незабаром вона буде в Світловодську. Знам'янці, ну, так повезло, тому що у них є Укрзалізниця, і в них навпаки реверсний навіть бюджет. Вони бюджету віддають більше, а не бюджет їм дає. В Кропивницькому потужно працює промисловість. В Олександрії, про це міський голова, знаю, наголошував, що одним з найбільших платників податків є військова частина, тобто ПДФО. Але ж це реально не економічна складова наповнення бюджету, тому саме от підхід, який, і знаю, у Сергія Анатолійовича є ідеї щодо розвитку саме економічного промислового напрямку для наповнення бюджета, це потрібно робити, бо, на мій погляд, місто десь застигло в своєму розвитку. За ці роки зроблено дуже багато, але місту потрібен новий рівень. До речі, от хороший такий виборчий слоган Сергія Кузьменка – «Олександрії новий рівень». Як ви особисто розумієте цю філософію? По-перше, Олександрія при створенні Олександрійського району стає центром практично для майже півмільйона мешканців майбутнього Олександрійського району. Це і Олександрія, Олександрійський, Петрівський, Онуфріївський, Світловодськ, Світловодський, але це вже будуть об'єднані територіальні громади. І саме центр цього району і доля Олександрії – бути лідером, створити проекти співробітництва громад в різних сферах. І це новий поштовх для розвитку Олександрії. Плюс до того, новий рівень – це, про що ми щойно з вами говорили, це запуск саме економічної складової доходів до міського бюджету, оскільки економіка повинна працювати і наповнювати бюджет. Плюс до того, є і Сергій Анатолійович разом з командою, проводячи спілкування з мешканцями Олександрії, дізнавалися і бачили ті конкурси, які проведені, що означає новий рівень. Я впевнений про те, що буде, запрацює театр. Тому що пауза після того, як прийшло нове керівництво обласної державної адміністрації, а театр олександрійцям потрібен. Хто б цього не казав, що Олександрії театр не потрібен, бо чув я такі від декого думки, навіщо цей театр. Ну, може, комусь не потрібен, але олександрійцям він потрібен. Був от нещодавно в Понтаєвці, де реально ми завершили будівництво амбулаторії нової за 8 мільйонів. Будівля не введена в експлуатацію, не розумію чому. Придбано два автомобіля для селища Олександрійського медичних, для лікаря, вірніше, для Понтаєвки. Питаю в Понтаєвці, а де ж Renault Duster, півмільйона ж коштує. Стоїть в гаражі тут в Олександрії, десь захований, не використовується. Тобто реальне життя складається з конкретних дій. Знаю про те, що Сергій Анатолійович дуже критично ставиться до дерев'яних котелень в центрі міста, коли дим іде в помешкання квартир, які розміщені поряд із цими котельнями. Тому що в сучасному світі є інші засоби обігрівання, ніж дрова, які десь спиляні тут. А ми ж знаємо, наскільки, як ми ж перетворюємось на степову Україну. Ну, тобто вихід із ситуації – це виробництво пілетів, брикетів? В сучасному світі є різні варіанти, але той підхід, який був зроблений, впевнений, і був саме категорично, теж я противником цього, і є противником, не можна із теплокомуненерго, яке як виробляло, так і виробляє цю ж кількість теплової енергії, відірвати бюджетні найбільші частини споживачів
і практично на населення перекладати, бо є певна кількість виготовленого тепла в гігакалоріях. І коли вона ділилась і на населення, і на бюджетну сферу, то тоді було дещо інша ціна. Зараз, коли складова бюджетної сфери досить зменшена, все одно штось повинно платити. В даному випадку це повинно платити населення. А коли мешканці отримують субсидію, то значить держава платить субсидію ту різницю. Тобто незбалансованість в даному випадку у споживачів теплової енергії – це теж одна із проблем Олександрії. І той чорний дим, який валить з тих труб, я думаю, набрид мешканцям навколишніх будинків і мешканцям Олександрії. Так, з цим є проблема. Да, я думаю, що її все ж таки треба вирішувати, тому що дуже багато невдоволених людей з цього приводу. Я хочу повернутися знову до місцевих виборів і от проговорити таку от ситуацію. Чимало олександрійців вже звикли настільки до 20-річного правління Степана Цибюка, що цілком логічно бояться зміни влади. Що би ви могли сказати, побажати тим людям, які ще визначаються, за кого все ж таки віддати свій голос? Насамперед, щиро розумію цих людей, оскільки 98-й і зараз 2020-й, 22 роки, молодшими були тоді, прожили разом ці 22 роки. От мені було тоді 28, зараз 50. Кому зараз 72, тоді було 50, розумію, який цей вік гарний. Але не треба боятися, оскільки Сергій Анатолійович – це та людина, яку ми знаємо, яка довела своє вміння працювати, робити, досягати мети, позитивної мети. І знаю, що не ставить завдання Сергій Анатолійович, тому що це просто неможливо навіть подумати, щоб всі 100% мешканців Олександрії проголосували. Це тільки в Білорусі Лукашенку можуть намалювати 82%. Тут ми бачимо ту соціологію, яка показує, що більшість олександрійців, довіряючи Сергію Анатолійовичу, хочуть, щоб Олександрія перейшла на новий рівень, при тому, що за ці роки в місті теж багато зроблено, і ми любимо наше місто, але місту вже потрібен ще більш кращий новий рівень. У нас місцеві вибори відбудуться 25 жовтня. Часу, в принципі, залишилось дуже мало. Користуючись можливістю, Сергій Петрович, що би ви хотіли в даний момент побажати своїм землякам? Зробити правильний вибір, прийти на виборчі дільниці, оскільки саме від нас залежать наступні 5 років. Це неправильний підхід, коли від мене нічого не залежить, я не піду на вибори. Від нас залежить, якими будуть наступні 5 років. Можуть бути позачергові парламентські вибори. І більш того, що вони будуть. Можуть бути відставки Кабінету міністрів. І ми вже бачили про те, що вони були. Але позачергових місцевих виборів по всій Україні такого механізму не існує. І тому те, що ми зробимо вибір 25 жовтня 2020 року, ми будемо з цим жити і несучи відповідальність самі до жовтня 2025 року. Тому прийти, зробити свій вибір і нести відповідальність за свій вибір. Сергію Петровичу, я вам дякую за цікаві і змістовні відповіді. А нашим глядачам я нагадую, що з нами сьогодні спілкувався Сергій Коваленко. Я з вами побачусь через тиждень. Бережіть себе і своїх рідних. І пам'ятайте, все буде добре. До побачення.